У списку вулиць, які у 2016 році перейменували, згідно розпорядження міського голови, є і вулиця Білякова. Тепер вона носить назву Івана Вишинського – українського релігійного та літературного діяча середини 16 століття. А чи знають рівняни, на якій вулиці вони проживають? Вишинського. Я не скажу, ми приїхали з другого району. Як? Ну, він пише. Як? Вишинського. Не знаю, ми переселенці. Вишинського. Не пам'ятаю, про Іван не пам'ятаю точно. Була б Білякова раніше. А зараз? От, Вишинського. Розпочинається вулиця Вишинського від бульвару Богдана Хмельницького. Перетинається із вуличками Вавилова, Брюлова, Чебишева, Кармалюка та Бориса Тена. І пролягає до вулиці Орлова. Розташовані на вулиці Вишинського житлові будинки, приватні та державні установи. Народився Іван Вишинський на Галичині у містечку Судова Вишня. Точної дати народження Івана Вишинського до цього часу не встановлено. Ймовірно, що він народився в 40-х роках 16-го століття. Також невідомо точного його ні імені, ні прізвища, адже Іван або Іоанн – це його чернече ім'я, а Вишинський – це прізвище, ймовірно, від того місця, де він народився – Судова Вишня. У юні роки Іван Вишинський проживає у Луцьку, в Острозі. Він знайомий із литовською католицькою, представниками литовської католицької освіченості, знав дуже багато польських творів саме того періоду, того часу, в який він і проживав. Ймовірно, що він жив при дворі князя Константина Острозького, який відразу помітив талановитого юнака, і це дало йому можливість навчатися. Але в житті Івана Вишинського стався такий конфлікт з єзуїтами, і що відвернуло його від католицизму, і він зійшовся із православним львівським українським братством. За словами Оксани Яремчук, у 70-х роках 16 століття Іван Вишинський залишає Україну і переїздить до Греції, де стає ченцем Афонського монастиря. Саме в той період він починає писати послання на Україну, в яких засуджує окатоличення та ополячення українського населення та всієї України. В той час він пише свої перші твори проти Берестейської унії. Він дав обітницю мовчання і почав жити окремо від всіх ченців і став ченцем-самітником. Але не дотримався цієї обітниці, адже дуже сумував за Україною. Крім того, звернулися представники українських православних братств, щоб Іван Вишинський повернувся назад в Україну. І в 1604 році Іван Вишинський повертається. Деякий час він жив в монастирях Львівщини, в монастирях Івано-Франківщини, але через 2 роки знову залишає Україну і їде на Афонську гору. Як стверджує Оксана Яремчук, про життєвий шлях Івана Вишинського мало є згадок в літературних джерелах. Відомо, що він попросив замурувати його в одній з афонських печер, щоб мати можливість творити. Для своїх нащадків цей письменник, цей релігійний діяч залишив близько 16 полемічно-дидактичних творів. Вперше в літературі він починає писати про звичайну людину, про людину найбіднішу, про звичайних селян, протиставляючи їх багатим. Також він з негативом описує тогочасний і релігійний лад, і світське життя. Іван Вишинський намагається в своїх творах донести до читачів, що він мріє про українське суспільство, де кожна людина почувалась би вільною, де між людьми панувало би братерство, і щоб всі люди жили за законами раннього християнства. І саме ось ці такі основні ідеї – це ось була основна філософія усіх творів Івана Вишинського. Насичення метафорою, епітетами, використання живої мови – усе це робить його твори схожими на найкращі зразки барокового мистецтва.